Всім привіт! Сьогодні готую дуже швидко і дуже просто. Для початку нам знадобиться фарш, до якого ми додаємо склянку кефіру. Нам знадобиться цибулина та пару зубчиків часнику. Цибулю я потерла на тертушці для пюре, а часник видавила через прес. Додаю сюди одне яйце. Також додаю сюди соду. Так як тут є у нас кефір, гасити соду не потрібно. Солимо та перчимо за смаком. Масу треба добре вимішати, щоб вона стала однорідною і можна приступати до додавання борошна. Одну ложку борошна можна замінити на ложку крохмалю, тоді млинці будуть більш щільними. Ложки беру з гіркою. Масу знов потрібно гарно вимішати, щоб не було жодних краплень борошна, і можна починати смажити. Смажу на рослинній олії без запаху на середньому вогні до золотавої скоринки з обох боків. Перевертати зручно ось так двома лопатками. Вони виходять дуже пухкі, соковиті всередині, ось такі м'ясні оладки. Це дуже смачно. Викладати я їх буду на паперовий рушничок, щоб вся зайва олія туди пішла. І вони виходять дуже м'якенькі, дуже ніжні. Ви обов'язково маєте це спробувати. Це справді смачно. Ось така краса. З вами, друзі, як завжди, був Кекс. Обов'язково куштуйте. До нових зустрічей. Па-па!